ми розглядаємо тиск на кримських татар, зокрема на арешт братів Ахтемових і Нарімана Джелялова, в першу чергу як реакція Російської Федерації на його участь у Кримській платформі. Це важливо розуміти. Звісно, що можуть бути додаткові зв'язки з Аміне Джепаровою, братів Ахтемових, і так далі, але все ж таки це чітка реакція. Це відбулось фактично через кілька днів, півтора тижні після повернення Нарімана з Кримської платформи. Наріман виступав не лише на панельних дискусіях в форматі відеозвернення, а в тому числі брав участь у відкритті Офісу Кримської платформи. Там, власне, він зустрічався з президентом, з лідерами інших країн, говорив з ними. І тому, насправді, президент зараз дуже активно залучений у процес перемовин. І, нам він говорить про те, що я буду робити все від себе залежне, щоб, звичайно, що витягнути всіх людей, які знаходяться в місцях позбавлення волі, але якби Нарімана Джелялова, він зараз докладає велику кількість зусиль. Якщо говорити про підсумки Кримської платформи, потрібно розуміти, що це дійсно майданчик, який наново започаткований. І Російська Федерація не дала можливості країнам, партнерам, учасницям якимось чином, принаймні, зрозуміти, як цей механізм буде працювати. Це треба теж розуміти, що це спеціально було зроблено одразу після. І, власне, Міністерство закордонних справ почало комунікацію, звісно, що з країнами-учасницями Кримської платформи для того, щоб зробити це спільне комюніке від Кримської платформи. Це все припало на вихідні, наскільки ви знаєте. Відповідно, були реакції окремо від країн-учасниць. 7 країн закликали власне, Росію припинити це. Так, закликали Росію припинити це, звільнити всіх політв'язнів, і, зокрема, тих, які зараз були затримані, перестати тиснути на них психологічно і не здійснювати акти тортур фактично до них. Така реакція дійсно була. Зараз ми всередині країни і, звичайно, що з нашими міжнародними партнерами думаємо над тим, яким чином правильно швидкий механізм реакції зробити, тому що ви розумієте, що це 43 країни, які приєдналися до Кримської платформи, це 3 учасниці організації, які приєдналися до Кримської платформи. І цей механізм, на жаль, тому що він є колективним, він не завжди є швидким. Це потрібно теж розуміти.